записувати на комп'ютері. Дякуємо. І тепер помаленько і не... Ну, ми намагаємось, у нас є, Юля, у нас просто переклад є вже, ми тому не маленькими, у нас повними участками, щоб зберегти час. Добре? Я просто хочу вкластися, щоб поважати інших учасників, вкластися в час. Добре? Окей. Так, другий. Матеріали докладу включають короткий аналіз літературних джерел, результати власних досліджень, а також осмислення практичного досвіду роботи, головним чином в рамках діяльності амбулаторної психологічної реабілітації розладу зловживання алкоголем та стаціонарної медико-психологічної реабілітації розладів, пов'язаних зі стресом. Я є одним з авторів програми Центру реабілітації розладів зловживання алкоголем, яку схвалено Міністерством соціальної політики України для використання в Центрі соціальних служб. В Центрі реабілітації розладів зловживання алкоголем я пропрацював 10 років. Також я є автором програми психологічної реабілітації розладів, пов'язаних зі стресом, та одним з засновників Київського міського кризового центру «Соціотерапія», та є його супервізором вже 1,5 року з моменту заснування. The material of the report includes a brief analysis of the literature, the results of my own research, as well as reflection on practical experience, mainly within the framework of outpatient psychological rehabilitation of alcohol abuse, disorders and inpatient medical and psychological rehabilitation of stress-related disorders. I am one of the authors of the program of the Alcohol Abuse Rehabilitation Center, which is approved by the Minister of Social Policy of Ukraine for use in social service centers. I worked at the Alcohol Abuse Rehabilitation Center for 10 years. I'm also the author of the program for psychological rehabilitation of stress-related disorders and one of the founders of the Kyiv City Crisis Center Psychotherapy. And I've been the supervisor for a year and a half since its foundation. Почнемо спочатку з адиктивного розщеплення. Феномен адиктивного розщеплення було описано ще в 1936 році в книжці «Анонімні алкоголіки» у якості метафори доктора Джекіла та містера Гайду. Такий спеціаліст, як Крайг Накен, описує наступні особливості адиктивного розщеплення. Адиктивна особистість утворюється у розвитку узалежнення та не існує приморбідно. На першому етапі утворюються дві частини особистості – самість та адикт. Коли адикт утворився, об'єкт узалежнення грає вже другорядну роль. Адикт залишається в особистості узалежненого назавжди і намагається будувати адиктивні відносини зі світом. Базисом для виникнення адикту є нормальне людське прагнення зменшувати біль та прагнути задоволення. Схильність до узалежнення розвивається у людей із сімей з нестачею близькості та ставленням один до одного як до об'єктів, а не суб'єктів. У результаті утворення адикту в людини розвивається більшу міру несвідоме відчуття сорому. Терапія полягає у підтримці та розвитку самості. Let's start with addictive splitting. The phenomenon of addictive splitting was described as far back in 1936 in Alcoholics Anonymous as Dr. Jekyll and Mr. Hyde metaphor. Craig Nacken described the following addictive splitting features. Addictive personality is formed in the development of addiction and doesn't exist primorbidly. In the first stage, two parts of the personality are formed, self and addict. When the addict is formed, the object of addiction plays a secondary role. The addict remains in addictive personality forever and tries to build addictive relationships with the world. The basis for development for addiction is the normal human desire to reduce pain and seek pleasure. Predisposition to addiction develops in people from families with lack of intimacy and treating each other as objects rather than subjects. As a result of the formation of the addict, a person developed a largely unconscious sense of shame. Therapy consists in supporting and developing the self. Крайг Накен описує хоча по суті 4 етапи розвитку адиктивного розщеплення. Перший А – адиктивне задоволення потреб. Перший Б – розвиток сорому, заниження самооцінки, убігання від болю, адиктивне мислення та система адиктивних цінностей. Другий – зміна стилю життя, поведінкове узалежнення, адиктивна ритуалізація. Третій – руйнування життя.
Craig-Nacken describes three, though essentially four, stages in development of addictive splitting. First A is addictive satisfaction of needs. First B, it's development of shame, low self-esteem, running away from pain, addictive thinking, and the system of addictive values. Number two, it's lifestyle changes, behavioral dependence, addictive ritualization, and three, destruction of life. Гіпотезу адиктивного розщеплення підтримують також нейробіологічні дослідження, наприклад, те, що за рішення, пов'язане з вживанням та за рішення, пов'язане з тверезістю, відповідають різні ділянки дорсолатеральної префронтальної кори. The addictive splitting hypothesis is supported by neurobiological research. For example, the fact that different areas of the dorsolateral prefrontal cortex are responsible for decisions related to drug consumption and decisions related to sobriety. Існують два суперечливі погляди на механізми адиктивного розщеплення. В першому, вважається, що адиктивне розщеплення на рівні метакогнітивних процесів стимулюється почуттями провини та сорому. В адиктивному «я» людина думає і відчуває в модусі психічної еквівалентності, проєктує внутрішні припущення на зовнішню реальність та перестає сприймати різницю між зовнішньою реальністю та внутрішніми інтерпретаціями реальності. Адиктивне «я» через аутосугестію позбавляє своє здорове мислення сил і змінює сприйняття реальності таким чином, щоб вживання не викликало питань, і при цьому переживання, що збереглися в пам'яті адиктивного «я», актуалізуються. З часом узалежнення завдає психічної травми, людина більш-менш постійно перебуває в режимі адиктивного «я», руйнуються стандарти, норми, цілі, цінності здорового дорослого мислення, настає дифузія «я». Терапія полягає в інтеграції особистості після року ремісії. А в другому погляді вважається, що в основі адиктивного розщеплення лежать дисоціативні механізми ранньої травми. Наркотичне сп'яніння знімає дисоціативні ефекти, що й лежить в основі переживання чуда кайфу. Також значущими мотивами є аутоагресивні тенденції, включаючи приховані суїцидальні. There are two contradictory views on the mechanism of addictive splitting. The first is addictive splitting as metacognitive level is stimulated by feeling of shame. In adaptive self mode, an adaptive person thinks the feels in the mode of mental equivalence and projects of interval assumptions onto external reality and ceases to perceive the difference between external reality and internal interpretation of reality. Adaptive self, through autosuggestion, deprives their healthy adult thinking of strengths and changes the perception of reality in such a way that the use does not raise questions, while the experiences stored in the adaptive self-memory are actualized. Over time, addiction causes psychological trauma, and an adaptive person is more or less constantly in the adaptive self mode and steadens norm, goals, values of healthy adult thinking and destroyed the identity diffuses. Therapy consists in integrating the personality after a year of remission. The second is addictive splitting is based on dissociative mechanism of early trauma. Drug intoxication removes dissociative effects, which is the basis of experiences the miracle of being high. Autoaggressive tendencies, including talent, suicidal tendencies, are also significant motives. Моє власне дослідження, уявлення про відчуття адиктивного кайфу та бажаного тверезого майбутнього за допомогою наративних та малюнкових методик показала, що різниця між уявленням про адиктивний кайф та бажаним тверезним майбутнім в наративних методиках, що відзеркалюють метакогнітивний рівень, це верхній малюнок, та в малюнкових методиках, що відзеркалюють афективно-мотиваційний рівень, це нижній малюнок, не тільки не співпадають, але мають абсолютно різну динаміку розвитку по часу вживання. Середня у групі величина відмінності малюнків майбутньої тверезості та стану вживання була постійно до 15 років вживання, нижній малюнок дивимось, а далі спостерігалося її виразне зниження. Тим часом, як середня у групі величина контрасту оповідань про майбутню тверезість і стан сп'яніння, верхній малюнок, плавно зростала до 20 років зловживання та досягала свого максимуму, а далі починала з таким же темпом спадати. Таким чином, мною підтримується ідея існування одночасно двох механізмів адиктивного розщеплення – метакогнітивного та дисоціативного на вербальному та афективних рівнях.
Our own study of the perception of the feeling of addictive high and the desired sober future using narrative and drawing methods showed that the difference between the perception of addictive high and the desired sober future in narrative methods reflecting a metacognitive level and in drawing methods reflective the affective level not only do not coincide but have completely different dynamics of development over the time of use. The group average for the difference between the drawings of future sobriety and the state of use was constant until 15 years of abuse, and then a distinct decrease was observed, while the group average for the contrast between the stories of future sobriety and the state of intoxication grew gradually until 20 years of abuse, where it reached its maximum and then began to decline at the same rate. Thus, the assumption of the existence of two mechanisms of addictive splitting, metacognitive and dissociative, at the verbal and affective levels simultaneously is supported. Афективний рівень. На малюнку представлено транзактно-аналітичну концептуалізацію формування адиктивного розщеплення через механізми дисоціації. Гіпотеза полягає в тому, що для дисоціативної області дитячої травми за допомогою вживання добудовується певний адиктивний дорослий, за допомогою якого знімається стан дисоціації, але цей адиктивний дорослий може функціонувати тільки в стані наркотичного сп'яніння. Affective level. The figure presents a conceptualization in transactional analysis of the formation of addictive splitting with dissociative mechanism. The hypothesis is that for the dissociated area of childhood trauma, a certain addicted adult is built through drug use with the help of which the state of dissociation is removed, but this addictive adult can function only in a state of drug intoxication. На малюнку NS normative self, нормативне я, AS addictive self, адиктивне я. Так, метакогнітивний рівень. На цьому малюнку представлена транзактно-аналітичну концептуалізацію формування адиктивного розщеплення через механізм компартменталізації. Зловживання наркотиків виступає адаптивним копінгом подолання негативних станів при нестачі інших копінгів. Конфлікт зловживання з цінностями людини викликає стан когнітивного дисонансу. Для зняття стану когнітивного дисонансу людина вдається до захистів компартменталізації, що і формує адиктивне розщеплення на метакогнітивному рівні. Metacognitive level. This figure presents a conceptualization and transactional analysis of the formation of addictive splitting through the mechanism of compartmentalization. Drug abuse acts as an adaptive coping to overcome negative states. In the absence of other coping mechanism, the conflict of drug misuse with human values causes a state of cognitive dissonance. To overcome the state of cognitive dissonance, a person resorts to compartmentalization defenses, which forms an addictive split at the metacognitive level. Можливі різні варіанти комбінації цих двох механізмів та відповідних етапів формування адиктивного розщеплення. От, наприклад, відсутність розщеплення. Другий етап. Формування адиктивного я лише на рівні потреб. Третій. Формування адиктивного розщеплення на ціннісному рівні та поступове посилення цінностей адиктивного я за відсутності динаміки змін нормативного та адиктивного я на рівні потреб. Кризовий перехідний стан початку руйнування нормативного я на рівні цінностей та на рівні потреб. Етап поступового руйнування нормативного я на рівні потреб та цінностей при явному домінуванні адиктивного я на обох цих рівнях. Етап якісного вираженого цінностного сполучення адиктів. Та останній шостий – відсутність розщеплення через повну руйнацію нормативного я та присутність виключно адиктивного я на обох рівнях. Various combination of this mechanism and the corresponding stages of addicted splitting formation are possible. For example, no splitting, formation of adaptive self only at the level of needs, formation of addictive splitting at the value level and gradual strengthening of the values of adaptive self in the absence of the dynamic of changes in normative self and adaptive self as level needs.
A crisis transitional state of the beginning of the destruction of the normative self at the level of values and the level of needs. The stage of gradual destruction of the normative self at the level of needs and values with a clear dominance of the adaptive self. At both of these levels, the stage of clearly expressed value flattering of adaptive personality and the absence of splitting due to the complete destruction of the normative self and the presence of exclusively the adaptive self at both levels. Перейдемо до посттравматичного розщеплення. Термін посттравматичного розщеплення тут використовується як синонім відомого терміну структурної дисоціації при психічній травмі. Тут пропонується застосовувати аналогічну дворівневу модель і для посттравматичного розщеплення. В травматичній події відбувається неперенесне відчуття жаху, яке фіксується та дисоціюється. В подальшому це проявляється в інтрузійних симптомах. На метакогнітивному рівні відбувається компартменталізація уявлення про своє безсилля з відчуттями сорому та провини. В подальшому це відповідає симптомам уникнення. Let's move on to post-traumatic splitting. The term post-traumatic splitting is used here as a synonym for the well-known term of structural dissociation in mental trauma. We propose to apply a similar two-level model to post-traumatic splitting. In a traumatic event, an overwhelming feeling of horror occurs, which is fixed and dissociated. Subsequently, this corresponds to intrusive symptoms. At the metacognitive level, the belief of powerlessness with feelings of shame and guilt of compartmentalized. Subsequently, this corresponds to avoidance symptoms. Модель розщеплення самості може грати важливу роль в розумінні психотерапевтичних процесів, починаючи з особливості побудови контакту, закінчуючи цілями психотерапії як реінтеграції селф. Так, наприклад, в побудові контакту з адиктивними особами, це лівий малюнок, необхідно враховувати два незалежні локуси контакту: нормативна селф, персона з мотивацією до тверезості та адиктивна селф, аддикт з мотивацією до вживання. В побудові контакту з особами з травмою необхідно враховувати три локуси контакту: нормативна я, персона, травмований дорослий, називаємо його не герой, та травмований малюк, жертва. Нерозуміння мультилокусності побудови контакту може призводити до недостатнього терапевтичного альянсу та неефективності психотерапії. Також модель розщеплення допомагає зрозуміти природу опору до одужання. Так, адиктивні особистості через адиктивне розщеплення мають амбівалентну мотивацію. Одночасно існування мотиву залишатися тверезим, нормативна я, та мотиву продовжувати вживання, адиктивна я, без конфлікту мотивації. При травматичному розщепленні маємо динаміку зростання відщепленої посттравматичної провини при процесі одужання. Я не заслуговую одужати, яка може призвести до обриву терапії. The model of splitting the self can play an important role in understanding psychotherapeutic process, starting with the peculiarities of building contact and ending with the goals of psychotherapy as a reintegration of the self. The left picture, for example, in building rapport with addictive individuals, it is necessary to take into account two independent loci of contact: the normative self persona with motivation for sobriety and the addictive self addict with motivation for use. In building contact with people with trauma, it is necessary to take into account three loci of contact: the normative self persona, the traumatized adult, we will call it like non-hero, and the traumatized child victim. Failure to understand the multilocality of contact building will lead to an insufficient therapeutic alliance and ineffective psychotherapy. The split model also helps to understand the nature of resistance to recovery. Thus, addictive individuals due to the addictive split have ambivalent motivation, that simultaneous existence of a motive to stay sober, normative self, and a motive to continue using addictive self, without a conflict of motivation. With post-traumatic splitting, we have the dynamic of growth of split post-traumatic guilt in the process of recovery. I do not deserve the recovery, which can lead to a breakdown in therapy. Так, трохи вибуває з часу, але в мене останній слайд. Це останній слайд зараз. Як ще один приклад застосування моделі розщеплення селф, наведемо міркування щодо роботи зі зловживанням психоактивними речовинами в випадках адиктивного та посттравматичного розщеплення. По-перше, критично важливо розрізнити, чи є зловживання психоактивними речовинами наслідками набутого ПТСР,
назвемо вторинне узалежнення це, чи узалежнення розвивалося по своїм власним механізмам, незалежно від існування актуальної психотравми, первинне узалежнення. Як першу особливу відмінність між зловживанням психоактивними речовинами при первинному узалежненні та вторинному узалежненні в структурі ПТСР, ми можемо виділити мотив вживання. У Addictive ядро мотивації вживання є гедоністичний мотив. Навіть якщо гедоністичний ефект від вживання давно зник через збільшення толерантності. Мотиви вживання осіб з ПТСР виключно седативні. Тому і розповсюдження зловживання в випадку ПТСР саме седативними речовинами, в основному алкоголем та коноплею. Другою особливістю є характер тяги. У Addictive тяга до вживання має свій особливий адиктивний характер з амбівалентною структурою, тобто одночасно хочу вживати і не хочу вживати, розвиненням своєрідного адиктивного мислення, тобто раціоналізація вживання на основі ефекту когнітивного дисонансу, егосинтонним характером мотивів вживання при егодистонному характері заборонені на вживання. Для осіб з ПТСР тяга до вживання має обсесивно-компульсивний характер, подібний до обсесивно-компульсивного розладу, та напряму залежить від стану психічного напруження. Також тяга у людей з ПТСР не редукується методами роботи з тягою у Addictive, а знімається виключно зменшенням психічної напруги, яка лежить в її основі. Терапія в випадках вторинного узалежнення на фоні ПТСР та первинного узалежнення, тобто адиктивних клієнтів, буде кардинально відрізнятися як для терапії ПТСР, так і для роботи з самим зловживанням. У першому випадку, тобто на ПТСР, основний акцент роботи повинен робитися на травмотерапії з можливими додатковими інтервенціями щодо зловживання психоактивними речовинами. У другому випадку відбувається класичне консультування щодо проблем узалежнення, а при наявності додаткового ПТСР – суміщення програми психотерапії узалежнення з травмотерапією. As in another example of application of self-splitting model, here are considerations for working with substance abuse in case of addictive and post-traumatic splitting. First, it is critical to distinguish whether substance abuse is a consequence of acquired PTSD, secondary addiction, or whether the addiction develops through its own mechanism independent of the actual trauma, primary addiction. The first specific difference between substance abuse in primary dependence and secondary dependence in the structure of PTSD, we can distinguish the motive of use. In addicts, the core of the motivation for use is hedonic motive, even if the hedonic effect of use has long since disappeared due to increased tolerance. The motivations for using drugs among people with PTSD are exclusively sedative, which is why the use of sedatives, mainly alcohol and cannabis, is widespread. The second feature is the nature of the craving. In addicts, the craving for use has its own special addictive character with an ambivalent structure. At the same time, I want to use and do not want to use it. The development of a kind of addictive thinking, rationalization of use based on the effect of cognitive dissonance, the egosyntonic nature of the motives for use with the egodystonic nature of the prohibition on use. For people with PTSD, the craving for use is obsessive-compulsive in nature, similar to obsessive-compulsive disorder, and directly depends on the state of mental stress. Also, craving in people with PTSD are not reduced by methods of working with craving in addicts, but are relieved only by reducing and underlying mental stress. Therapy in cases of primary addiction, addictive clients, and secondary addiction with PTSD will be radically different for both PTSD and work with abuse. In the first case, the main emphasis should be on trauma therapy with possible additional interventions for substance abuse. In the second case, classical counseling for addiction problems takes place, and in the presence of PTSD, addiction psychotherapy programs are combined with trauma therapy. Дякую за увагу. Thank you for your attention. Трохи затримав. Дякуємо, Денис, за прекрасну доповідь, дуже коротку, стислу, чітку і ясну, і утримання нас всіх в рамках часу. А що мені робити з записом? Я от не розумію. Я його останавливаю на комп'ютері, собі встановлюю, так? Чи що Ні, робити? зараз ми тут щось зупинимо, а немає знову Дар'ї, так? Я маю сам перекладати. Yes, я тут. Перекладіть, Дар'я. Так, що ми дякуємо Денису. We are so grateful for Denis for such